Студентські роки найщасливіші. Випускники Іллінецького державного аграрного коледжу не забудуть їх ніколи, адже заходи тут проводяться цікаві та різноманітні. 21 травня у закладі пройшло свято вишиванки. Воно зібрало студентів коледжу, викладачів та чимало гостей. Зустрічали всіх, як кажуть, хлібом сіллю, юшкою, шашликами та народними піснями й танцями. А я просто українка, україночка. Наше свято – це українська вишивка і це українські традиції. І ми дуже раді, що в нашому коледжі проводиться таке свято. Це наші традиції, наше, як сказати, натхнення. Ми споминаємо нашу рідну землю, ми її вшановуємо, українську. Вишита сорочка – це є якби, ну, знак того, що я українка. Мені дуже приємно сьогодні знаходитись тут. І те, що це, ну, для мене це символ, просто це душа України. Вишиті сорочки власноруч. Так, як вклали сюди свою душу, так, тому присвятили цьому дню і вділися так святково. Як почуваєтесь в такій сорочці? Просто, да, гордість за свою країну і за себе. Щоб всі любили свою Україну, бо вона в нас єдина і неповторна, таких більше немає ніде. Пропозицію відзначити свято вишиванки студенти сприйняли із задоволенням. Вони хоч і юні, але вже патріоти України, а в коледжі патріотичному вихованню приділяється велика увага. Це період становлення, якраз 15, 16, 17 років – це той період, коли молода людина стає особистістю, стає громадянином України. І тому патріотичне виховання є велика робота педагогічного колективу. Стараємося, щоб виховний процес був на високому рівні. Але і навчальний також у вас на високому рівні. Ну, зрозуміло, що це головне навчальний процес, але разом з тим це має йти в поєднанні все. У вишитих сорочках у день вишиванки прийшли на заняття майже всі студенти. Деякі з них розповіли нам про свої досягнення. Я брала участь в конкурсі 1С8 бухгалтерії з предмету інформаційні системи, який проходив у місті Вінниця. За результатами цього конкурсу я зайняла 2-е місце. Тому дуже рада і дуже люблю свою професію бухгалтера, навчаюсь на бухгалтера. Викладачі ставляться дуже добре, матеріал подають дуже доступно, зрозуміло, навчатись легко, навчатись приємно. Атмосфера взагалі така домашня, наче це твоя сім'я, твій дім. Я є учасником Вінницького парламенту, я є депутатом від нашого коледжу. Я їздю туди раз в місяць, ми вирішуємо там питання, я приїжджаю сюди і доношу цю інформацію в нашому коледжі, запроваджую. Також обмінюємося з іншими технікумами, досвідом. Студенти Іллінецького коледжу активні та ініціативні. Вони демонструють гарні результати і в художній самодіяльності, і на олімпіадах. На першому курсі я виграла міжнародний конкурс імені Шевченка. На області 1-е місце взяла. Того року на 2-му курсі я виграла студент року в нас в коледжі 1-е місце і на Вінниці 2-е зайняла. Навчаюсь в цьому коледжі вже 3-й рік, на 3-му курсі навчаюсь на лісника. Мені дуже це подобається, тому що природа все ще зв'язана з природою, це моє. Ну, тут дуже цікаво навчатись, дуже подобається те, що ми не тільки вивчаємо теоретичний матеріал, а те, що ми постійно десь в лісі на практиці, десь в якомусь садку, десь на полі. Це все дуже захопливо і цікаво. Ну, студентські роки вважаються найяскравішими, і я це дійсно відчуваю на собі. Дуже класно. Багато студентів захоплюються спортом. Тут чудова спортивна база, яка дозволяє готувати майбутніх спортсменів. Цей рік в нас можна назвати видатний рік. 33 роки підряд ми є переможцями обласної спартакіади, яких беруть участь 9 навчальних закладів. І виступаємо, також беремо участь на всеукраїнських спортивних змаганнях. Є призер України у нас герового спорту, це студент 4-го курсу Олександр Макальондра, який став 3-е місце, зайняв нагородження бронзовою медаллю. Також є досягнення на обласній спартакіаді цьогорічній, які ми вже із 5 видів зайняли 5 перших місць. Олександр Гой готується взяти участь у всеукраїнських змаганнях з легкої атлетики. Займаюсь легкою атлетикою. В цьому році виграв, ну, став чемпіоном області. Батько тут вчився, мама вчилась, сестра вчиться. Ну, тут подобається. Час, спортом теж займалися, батько? Так, батько займався спортом. Був на міжнародних змаганнях Франції. Став чемпіоном України, батько. Велику допомогу
адміністрація коледжу, яка зацікавлена, щоб студенти займалися в спортивних секціях, брали участь, щоб були зайняті післяурочний час. От, виділяють великі кошти на поїздки, на змагання, на обласні, на всеукраїнські змагання. Кращих спортсменів нагороджують преміями. Навчальна база в Іллінецькому коледжі – одна з найкращих серед подібних навчальних закладів України. Чудова бібліотека, сучасні аудиторії, досвідчені викладачі, цікаве дозвілля – все це в комплексі підвищує бажання юнаків і дівчат навчатися. Вони розповідають, що дуже люблять практичні заняття, бо для них це цікаво. Той же ж колись мудрий був той, хто придумав радоспи технікуми. Як можна вивчити агронома без сівалки? Як можна технолога виробництва продукції тваринництва вивчити без тварин? Тому ми, звичайно, намагаємося зберегти все те, що було. От база практики, у нас є лабораторія рослинництва, лабораторія тваринництва, лабораторія садівництва, лабораторія лісівництва. І да, багато, десь до 50% часу студенти проводять на практичні заняття. Більшість випускників Іллінецького аграрного коледжу продовжують навчання в університетах. У нас відкриті дороги всі університети. Вінницький національний аграрний університет, Білоцерківський національний аграрний університет, Уманський університет садівництва, університет Київський національний університет біоресурсів і природокористування, університет харчових технологій. От, з усіма з ними заключені домовленості, а вже сьогодні проявляють інтерес і торгово-економічний університет, і податкова академія. Поки ми подорожуємо коледжем, свято вишитої сорочки триває. Сорочка вишита, я не знаю, це мені здається, що це не тільки святковий одяг, він повинен бути навіть і повсякденний, тому що зараз такі часи, що Україна для нас дуже важлива і за неї треба дуже піклуватися і молитися. Тут і пісні, і танці, а в холодку міні-виставка свійських тварин. Є телята, кози, вівці, поросята, кури та кролі. Цікаво і дорослим, і дітям. Поряд імпровізована кухня. Тут можна смачно поїсти, а зібрані від цього кошти підуть тим, хто потребує допомоги. Готували шашлик сьогодні, продавали його, також продали і дуже раді. І у нас залишилася ще свинина, і надіємося, продамо. Куди кошти підуть? На благочинність. Свято завершилось, але студенти не засмучуються, бо подібних заходів проводиться тут чимало, і кожен із них залишає незабутні враження.